Вітаю! Ви на каналі «Бабусині квіточки» і не тільки. Героїня сьогоднішньої розповіді – це хризантема. Хризантема – символ Японії, але квітка, яка не менше поважається і в Китаї, адже тільки там є свято хризантеми. А ви знали, що є навіть орден хризантеми? В перекладі – це золота квітка. Золота не по кольору своєї квіточки, а за кольором листя. Свято хризантеми проходить в Китаї 9 числа 9 місяця. Це квітка осені, золота квітка. А в нас вона якось уже давно йде як осіння квітка. Її терпкий аромат поряд із ароматом деревію складають цікаву композицію, нагадуючи якийсь дорогий парфум терпкий. Я дуже люблю хризантеми. Це улюблена квітка моєї матусі поряд із мімозою. Навіть весною вона розтирала листочок хризантеми і захоплено вдихала аромат хризантеми. Ми завжди старалися подарувати їй хризантеми незалежно від сезону, хоча зараз є і літня хризантема, а тим більше, коли оранжерейні хризантеми привозяться. Це квітка пам'яті. Дякую за увагу!